Чорна Тиса – село, що входить до Ясінянської громади, однієї з найвисокогірніших громад в Україні. У місцевій школі навчається 570 учнів. Навчальний процес розпочався вчасно. Ми розпочали 1 вересня. Завдяки відділу освіти, селищній раді ми змогли забезпечити укриття. Шкода, що нам не вистачило місця в укритті на всю школу, тому ми навчаємося станом на сьогодні у змішаному режимі. Ми змогли забезпечити початкову ланку щоденним навчанням, а 5, 7, 8, 11 класи навчаються в змішаному режимі. Тобто тиждень ми вчимося в очному режимі, тиждень дистанційно. До Міжнародного дня миру школярі організували флешмоб. Щорічно в нашій школі проходить акція до Дня миру. Кожен рік ми намагаємось проводити флешмоб обов'язково, але по-різному. Минулого року у нас проходив флешмоб до Дня миру «Голуб миру». Цього року ми працюємо у 3 етапи, тому що у нас початкова ланка, середня ланка і старша ланка. Діти вчаться змішано, і тому минулого тижня ми проводили флешмоб «Щастя потрібно кожній дитині, дай же нам Боже мир в Україні». Святкові заходи цьогоріч зі зрозумілих причин не проводять. Проте малеча цього дня у традиційному українському вбранні. Міжнародний день миру на даний час це є актуально. І дай Боже, щоб скоріше в Україні настав мир, і щоб наші дітки могли навчатися, здобувати знання, і всі люди зажили мирно і в світі. Дай Боже мир в цілому світі, не тільки в Україні. Дуже хочеться цього. Щодня школярі долають непрості дистанції до школи. Ідуть пішки по 7-8 кілометрів гірською дорогою. Дощ, сніг, небезпека зсувів – все це часто супроводжує учнів на шляху до закладу освіти. Проте малеча не здається на шляху до знань. А у Міжнародний день миру діти показали, як сильно людство повинно цінувати цей стан спокою і гармонії. Сьогоднішній день, він особливий для України, так скажемо. Ми зачекалися миру, ми всі його ждемо, і такий день просто так випустити із календаря – це неможливо. Тому діти, коли почули і знали, що є такий день, вони готувалися, вони, бачите, святково убрані сьогодні, у них всі були майже національні символи, прапорці, і ота куля, шар, який запустили в небо, вони мрійливо дивилися, коли він все-таки приземлиться назад із повідомленням, що на Україні наступив мир. Ось так, креативно і щиро школярі Чорнотисинської школи побажали людям миру у душі і миру між народами та державами.